Тернопільський гурт «Тік-Ту» зняв міжконтинентальний кліп із музикантами Південно-Східної Африки. Мова про пісню «Сіті Маменія». Знімали відео та записували музику кожен у себе вдома на батьківщині. Потім із записаних фрагментів медаліцу «Бенд» і «Тік-Ту» склали цільну композицію. Весела пісенька про дітей, а приблизний переклад її назви «Ми не б'ємо». Співають про те, що дітей варто любити, їх не треба бити. Це якщо дуже коротко і банально, там в них є взагалі ціла своя концепція, історія, що вони грають таку екстремально позитивну музику, тому що у них багато є своїх бід, негараздів, десь так, як в нас, в Україні, мабуть, ще більше. І їхня от філософія в тому, що якщо вони одну хоча б людину витягнуть з якоїсь депресії чи розвеселять своєю музикою, відповідно, їхня місія буде не дарма. Співають хлопці на тамтешній мові – чечеві. Солістка «Тік-Тук» Наталя Багрій співала і на чечеві, і на рідній солов'їній. Це така музика мир, музика щастя, музика сонця і любові. Я вважаю, що саме в нашому холодному, зараз мокрому кліматі нам якраз цього не вистачає, і дуже класно воно нам залітає всім. Музиканти кажуть, поміж двома народами на двох різних континентах багато спільного у звучанні та у ритмах. Чимось схожа їхня музика, можливо, до нашої якоїсь польки, швидкий ритм бас-барабану. Є схожі моменти і, звичайно, є чимось відрізняється, тим в них зовсім інакше життя там. Тому, напевно, через це і відрізняється якось і музика. Переглянути кліп можна на ютуб-сторінці гурту «Тік-Ту». Колаборація музикантів із Лілонгве і Тернополя має усі шанси стати вашим улюбленим треком цього літа.